course, we all remember that the last parliamentary elections in Ukraine were free and fair. Тому що ми всі пам'ятаємо, що останні парламентські вибори в Україні були визнані чесними і справедливими. And it is of course of crucial importance that the next parliamentary elections, which will fall into a period of negotiations on an agreement with the European Union, will also be free and fair. І тому, звичайно, дуже важливо, щоб наступні парламентські вибори, які, зокрема, співпадатимуть ще з проведенням переговорів України з Європейським Союзом, також були чесними і справедливими. And of course, a good law is the main basis for free and fair elections. І, звичайно, правильне, хороше законодавство є основою для проведення чесних і справедливих виборів. And the Venice Commission, together with ODIHR, was invited by Ukraine to comment on the draft law. Венеціанську комісію запросила держава Україна надати свої коментарі з приводу законопроекту про вибори. And I am aware that President Yanukovych has publicly declared that the recommendations from the Venice Commission should be implemented. Я пам'ятаю, що президент Янукович привселюдно заявив, що рекомендації Венеціанської комісії повинні бути взяті до уваги при So I'm convinced that our recommendations will be taken quite seriously. При остаточному завершенні роботи над законом, тож я певний, що наші рекомендації будуть взяті до уваги серйозно. You are probably aware that before our visit we did send a preliminary version of our draft opinion to the Ministry of Justice, and the Ministry of Justice put this text on its website. Ви, напевно, знаєте, що до того, як приїхати до України, ми надіслали Міністерству юстиції наш попередній висновок щодо цього законопроекту, який був розміщений на веб-сайті міністерства. So this preliminary text was the starting point for our discussions, but the final text of the Venice Commission will be different, taking into account our discussions here in Kiev. Власне, цей попередній висновок Венеціанської комісії і був основою наших обговорень тут, у Києві, але, звичайно, фінальний текст висновку буде відрізнятися, оскільки братиме до уваги всі ті обговорення, що ми вели в Києві. We had indeed discussions here with the Minister of Justice. Ми провели зустрічі і обговорення під час нашого перебування в Києві з міністром фінансів, міністром юстиції. And with his collaborators and the presidential administrations, those who have been drafting the text. З його колегами в президентській адміністрації, з тими людьми, що розробляли законопроект. But we also had discussions with NGOs, opposition leaders and international representatives. Але ми також мали зустрічі з громадськими організаціями, лідерами опозиційних партій та міжнародними представниками. And therefore we have quite a lot of additional information which will become part of our opinion. Тому можна сказати, що ми отримали достатньо велику кількість додаткової інформації, яка вся, очевидно, яка увійде і буде відображена у нашому остаточному висновку. This opinion will be adopted by the Venice Commission on 14 October and will then be a public document. Цей висновок Венеціанської комісії буде обговорено на засіданні комісії 14 жовтня, після чого він буде оприлюднений. So what our main impression from this visit here in Kiev. Отож, якими є наші основні враження від відвідання Києва? I think probably one thing which struck us most when being here was the lack of consensus between the majority and the opposition. Я думаю, що те, що найбільше нас вразило під час перебування в Києві, це відсутність домовленості, відсутність консенсусу між більшістю та опозицією. The most important aspect of the new law is certainly that it provides for a change of the electoral system from purely proportional to a mixed system. Найголовнішим аспектом нового законопроекту є те, що він пропонує повністю змінити виборчу систему, перейти від пропорційної до змішаної. We understand that it was necessary to change the system because the previous system with all of Ukraine being one constituency led to a situation that the parliamentarians, the members of the Hofna Rada, are too far removed from their voters.
Ми зрозуміли, що потреба в зміні виборчої системи була продиктована тим, що оскільки вся Україна була одним єдиним великим виборчим округом, в результаті обрані члени парламенту були занадто далекими, відірваними від народу. But based on the experience with the mixed system in the past, the Venice Commission and the Parliamentary Assembly of the Council of Europe did not recommend to move back towards the mixed system, but we were in favor of moving towards a regionalized proportional system with regional lists and with open lists where voters could vote for specific candidates. Тим не менше, виходячи з досвіду, який ми маємо щодо функціонування змішаних систем, ані Венеціанська комісія, ані Парламентська асамблея Ради Європи не рекомендували повернутися до змішаної системи. Натомість ми виступали за регіоналізовану пропорційну систему з відкритими виборчими списками, де таким чином електорат міг би голосувати за тих кандидатів, яких вони знають. So the draft chose a different approach, the mixed system, and it is true that the mixed system is not contrary to European standards, but it is a legitimate electoral system. Але законопроект обрав інший шлях, і мова йдеться про змішану систему. Ну, треба сказати, що змішана система не є протилежною стандартам виборчим, які існують в Європі. Although we, based on experience, do not think this to be the best system for Ukraine. Хоча, виходячи з нашого досвіду, ми не вважаємо, що це може бути кращою системою для України. But maybe what is more serious in this respect, and this was a bit new to for us during our visit, але тут є більш важливий аспект, який, чесно кажучи, був для нас новиною, яку ми дізналися під час цього візиту. Was that this decision to move towards the mixed system was taken unilaterally by those in power, and all opposition parties are adamantly opposed to this change of the electoral system. А саме те, що рішення перейти до іншої виборчої системи було прийнято однією стороною, а саме правлячою партією, і що всі опозиційні сили одностайно налаштовані проти переходу до нової системи. So the electoral system is a law, it's not a constitution, the electoral law, so it can be adopted by a simple majority in parliament. Виборче законодавство – це не конституція, і для того, щоб прийняти цей закон у парламенті, потрібна проста більшість. But for, at least for specific aspects, like the choice of the electoral system, it is desirable in any democracy to have a broad consensus among political forces on which system to take. Але для нас вважається необхідним, щоб вибір таких важливих речей, як виборча система, якою керується країна, принаймні в демократичному суспільстві, відбувався за участі всіх основних політичних сил і за умови досягнення ними доволі широкомасштабної згоди. The electoral system should reflect the commonly agreed rules of the game, and it should not be a system which is chosen by one side against the wishes of the other side. Виборча система повинна бути чимось таким, де всі правила гри узгоджені між різними учасниками, а не повинна бути законом, який одна сторона вибирає всупереч бажанням інших. So for us it is problematic that in this manner there is a unilateral move towards a completely new electoral system. Отож, для нас це є проблемою. Проблемою є такий одноосібне рішення перейти до абсолютно іншої виборчої системи. Coming now to more specific issues, I start by an issue which is also linked towards the move to the mixed system. Переходячи тепер до більш конкретних питань, почну з такого, яке також пов'язано з переходом до змішаної системи. In any majoritarian system, and the system is half majoritarian, it is very
important how the constituencies are defined and where the boundaries of constituencies lie. В мажоритарних системах, а змішана система є наполовину мажоритарною, дуже важливим моментом є те, як накреслені і як організовані виборчі округи. This is a big issue also in all old democracies, not just in new democracies. Питання кордонів виборчих округів, їхніх розмірів є складним питанням не тільки для України, але і у країнах сталої демократії. Political parties naturally always try to draw the boundaries of constituencies in a manner which is advantageous to this party and detrimental to the other party. Політичні партії завжди намагаються домогтися того, щоб виборчі дільниці, виборчі округи, вибачте, були сформовані таким чином, щоб вони давали перевагу якійсь одній політичній силі і могли навпаки зашкодити іншій. This is a common practice and in English there's even a special word for this. It is called gerrymandering. Це доволі розповсюджена практика і в англійській мові, власне, в американському варіанті є навіть окреме слово для нарізки округів таким чином, щоб від цього вигравали певні сили, програвали інші. So it is very important that the constituencies are established in a fair way, not just in order to favor one political tendency. Отож, дуже важливо, щоб процес розподілу країни на виборчі округи відбувався за чесними і справедливими принципами, а не тільки з тим, щоб догодити одній політичній силі. So in the draft law this issue is not resolved, this is left open, and if we give an opinion on this draft law, we therefore do so without knowing one extremely important element of the system, how the constituencies will look like. В нинішньому законопроекті це питання не вирішено. Воно відкладено на потім. І попри те, що ми надаємо зараз наші коментарі і зауваження до нинішнього законопроекту, тим не менше, ми робимо це, не знаючи одного дуже надзвичайно важливого елементу, а саме, як виглядатимуть виборчі округи. There are no clear criteria even in the law. Бо в законопроекті навіть не міститься чітких критеріїв щодо принципів їхнього відбору. And linked to this is also an issue of timing. Пов'язане з цим також питання часу, графіку. Of course, candidates have to prepare their campaign and they should know fairly early what the constituency will be in which they want to be a candidate. Звичайно ж, кандидатам на виборах треба починати готуватися до виборів якомога більш заздалегідь. Для цього вони повинні знати, якими будуть ці округи, і, зокрема, з тим, щоб вирішувати, в якому окрузі вони хочуть балотуватися. So this is an issue which has to be addressed fairly urgently. Отож, це питання повинно бути вирішено просто нагайно. And it's usually quite a complicated issue because even within parties there are different interests, because each politician wants to have a constituency which looks particularly favorable to him or her. Треба пам'ятати, що це нелегке питання, тому що навіть всередині однієї партії різні кандидати можуть бажати мати саме такий округ, який йому чи їй здаватиметься найбільш вигідним. Now I have raised some more critical aspects, but I would also say that we had very constructive meetings in the Ministry of Justice. Я почав бачити з таких критичних аспектів, але маю сказати, що в нас були дуже конструктивні зустрічі і перемовини в Міністерстві юстиції. And the ministry is ready to take into account quite a number of our detailed recommendations. Ми певні, що міністерство готове взяти до уваги цілу низку наших рекомендацій, доволі детальних рекомендацій. This is the position of the ministry which has to be confirmed by the working group. Це, власне, позиція міністерства. Треба, щоб цю позицію ще підтвердила робоча група. But I think on a number of issues the draft law will be revised in a manner which goes into the direction of our recommendations. Але я все ж думаю, що в багатьох аспектах законопроект буде переглянуто так, щоб наблизити його або взяти до уваги наші рекомендації. This concerns issues such as transparency of decisions which will be put on the website. Це стосується, наприклад, таких речей, як прозорість рішень, що прийматимуться, які мають оприлюднюватися на веб-сайті.
or, for example, the question that the financial reports from candidates should really be examined and acted upon by public authorities. Але, або, наприклад, таке питання, як те, що всі кандидати мають подавати фінансові звіти про використання їм коштів під час виборчої кампанії, і ці звіти мають уважно перевірятися спеціально виділеними державними органами. For a number of other issues we have not yet found an agreement. З низки деяких інших питань ми поки що не досягли згоди. There are some issues where the Ukrainian constitution prevents the law from being different, and of course we accept that the law has to be in line with the constitution. Є певні питання, з яких обмеження встановлює українська конституція, а ми, звичайно, розуміємо, що будь-який закон повинен співпадати, відповідати конституції. And some other rules still seem not quite satisfactory. For example, rules for the media, which might give rise for interference with the freedom of the media if they do not closely follow some very specific rules in the electoral law. А деякі положення законопроекту, з нашої точки зору, можуть навіть бути шкідливими, наприклад, ті, які описують поведінку засобів масової інформації, бо з нашої точки зору це може зашкодити свободі ЗМІ і навіть бути для них згубним в тому випадку, якщо вони не виконуватимуть букви закону. So on the whole our assessment of the law is mixed. There are some problems, especially the main problem of change of the system. Отож, в цілому можемо сказати, що наразі наша оцінка законопроекту є доволі змішаною. Є певні проблеми, особливо ті, які пов'язані з зміною виборчої системи. But there are also quite a number of improvements. Хоча є і ціла низка того, що було покращено. And we would now expect that in Ukraine the authorities wait until the adoption of our opinion on 14 October. І ми очікуємо, що тепер українські органи влади почекають, поки ми не приймемо офіційно наш висновок 14 жовтня. Before introducing the draft into parliament. Перед тим, як подавати законопроект до парламенту. Since our preliminary comments, which were done before our visit, do not fully reflect the position the Venice Commission and OSCE ODIHR will adopt in their final opinion. Оскільки наші попередні зауваження, які були надані українській стороні до нашого приїзду сюди, не повністю відображають ті погляди, які з'являться у Венеціанської комісії та ОБСЄ. I think it's now up to you to put questions, just to introduce briefly my colleagues. Я думаю, що зараз перед тим, як ви матимете можливість поставити питання, дозвольте мені коротко представити своїх колег. Here on my left there is Professor Darmanović, the member of the Venice Commission from Montenegro. Ліворуч від мене професор Darmanović, член Венеціанської комісії від Чорногорії. And one of the rapporteurs on my right, Professor Enzins, member of the Venice Commission from Latvia. Праворуч від мене один з наших доповідачів, член професор Ензінс, член Венеціанської комісії від Латвії. And on the right there is Mr. Bisson, who is the expert of OSCE ODIHR, who is their expert for this draft. І ще праворуч від мене знаходиться пан Бісон, що є експертом ОБСЄ ОДІР, який є власне одним з головних експертів щодо цього законопроекту. You are welcome to put your questions. Прошу, будь ласка, у вас, напевно, є питання. Юлія Фінгарет, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, наша опозиція вважає, що вибори не можуть бути проведені, якщо лідер опозиції, найбільшої опозиції, так, там під судом або там його можуть засудити. Яка у вас точка зору на це питання? І чи вважаєте ви, що зараз є, крім Тимошенко, ще якийсь крупний лідер опозиції? Дякую. I think it is indeed a problem if
there are trials against opposition leaders. Я думаю, що це дійсно є проблемою, якщо ведуться судові процеси проти лідерів опозиції. On the other hand, this cannot be an obstacle to the holding of elections. З іншого боку, це не може бути перешкодою для проведення виборів. And I hope that this problem will be solved before the elections. І я сподіваюся, що цю проблему буде вирішено до виборів. Because we have to take into account that the question is not just whether some politicians will be in prison or not. Тому що треба брати до уваги, що є певні і об'єктивні закономірності, чи знаходяться у в'язниці певні політики чи ні. But whether these politicians can take part in elections or not. Але дуже важливо те, чи зможуть такі політики брати участь у виборах чи ні. Under the draft law, and this is in fact in line with the Ukrainian institution, somebody who was convicted cannot be a candidate in the elections. Згідно законопроекту, наскільки ми розуміємо, це відповідає українській конституції, люди, що були засуджені, не мають права брати у виборах. And I think it has become quite clear through many international statements that European leaders expect that all politicians can take place part in the forthcoming elections. І я думаю, що позиція Європи тут є достатньо зрозумілою, оскільки вона була висловлена в великій кількості міжнародних заяв, що вважається, що лідери політичних партій повинні мати змогу брати участь у виборах.